Апартель Східниця – місце вигідних інвестицій та якісного відпочинку. Вже у 2023 році ми відкриємо найбільший спа-курорт у Східниці. 5 корпусів апарт-готелю, 7 котеджів, басейни, власний бювет, рекреаційні зони, медичний центр, ліс та гори. Долучайтесь до нашої сім'ї інвесторів і отримуйте до 15% річних. 30 днів безкоштовного відпочинку для вас і ваших близьких. Ком'юніті однодумців. Можливість розбудовувати економіку України разом з нами. Обирайте «Апартель Східниця».